Новий скандал довкола Трампа. Телекомпанія NBC опублікувала сенсацію. Повідомила, що президент нібито нічого не розумів у питаннях національної безпеки, а зі списку ворогів США вимагав знищити лише людей із гучними іменами. Про кого йдеться і наскільки ці викриття можуть зашкодити Трампу переобратися, Дмитро Онопченко з'ясував усі подробиці. Ось такі сюжети вийшли в американських новинах у вересні минулого року. Трамп підтверджує смерть сина лідера Аль-Каїди Хамзи Бін Ладена в результаті авіаударів США. Складалося враження, що ліквідований серйозний терорист, який погрожував Сполученим Штатам. Він найбільш харизматичний, релігійний і войовничий із синів Усами Бін Ладена. Хамзи не було у будівлі в Пакистані, де його батько був убитий американськими морськими котиками у травні 2011-го. Країна тоді сприйняла ці новини як серйозну перемогу США в боротьбі з тероризмом. І лише зараз вибухнув скандал, коли телекомпанія NBC отримала інсайт від колишнього члена команди Трампа. Той запевняє, мовляв, президент на питаннях національної безпеки взагалі не розуміється. Ліквідувати наказав просто людину із відомим ім'ям. Нібито коли розвідка принесла главі держави список найнебезпечніших для США терористів, на усунення яких спрямовані великі сили, то Трамп сказав, взагалі нікого з цих людей не знає і насамперед зажадав від спецслужб усунення Хамзи Бен Ладена, який, як стверджує NBC, становив меншу загрозу і за джерелами телекомпанії взагалі не планував атак. А справа в тому, що Дональд Трамп перестав читати щоденні звіти розвідувальних структур, на які всі його попередники витрачали годину, півтори, а то і більше. Щоранку представники розвідки приносили в президентський кабінет грубезні папки різних кольорів із аналітикою щодо найбільших загроз для Сполучених Штатів. Втім, Дональд Трамп сказав, що йому все це читати складно і нудно. І зажадав, щоб для нього проводили усні брифінги. І бажано максимально стислі. Так що імен терористів Трамп і дійсно міг не пам'ятати. Ось тільки питання, якими були мотиви, коли він розпорядився ліквідувати Хамзу Бін Ладена? Із усього списку ворогів, вибравши по суті селебріті, людину із гучним прізвищем. Якщо з'ясується, що і дійсно щиро помилився, то преса покритикує і забуде. Трампу і не таке з рук сходило. А коли раптом виявиться, що розраховував на пропагандистський ефект та зростання власного рейтингу, це вже серйозніше. Втім, інформації анонімних джерел для цього мало. Мають бути свідчення ключових чиновників. І тут важливо, що скаже колишній радник із нацбезпеки Джон Болтон, звільнений Трампом і ображений на нього. Саме Джон Болтон тривалий час був одним із найнаближеніших до Трампа чиновників і надто добре знає, як ухвалювалися кулуарні рішення. Про все, що він чув у коридорах влади, він зараз книгу написав, за яку запросив гонорар у кілька мільйонів доларів. Рукопис вже у видавництві, вона вийде восени, ближче до виборів. І саме тоді Америка і дізнається, ну а що ж це за історія із сином Бен Ладена? І була це помилка Трампа або пошук політичної вигоди? З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».